Друзі, ми повертаємося у студію «Файного ранку», тому що ми для вас підготували дещо особливе. Насправді, тернопільських чиновників ми звикли бачити у краватках, в таких парадових костюмах, але ми вирішили започаткувати рубрику не про політику, а саме про особистостей відомих нашого міста. І у нас вже сьогодні в гостях заступник міського голови Тернополя Леонід Олексійович Буцюра. Доброго ранку. І я знаю, що ви вже забігаєте. Так, ви гарно справилися з забіганням, ніби ви щойно забігли. Хоча, до речі, дуже було багато таких різноманітних моментів, зокрема в нас в ефірі, коли ви буквально забігали в ефір. В останні секунди тривалися. Це було, здається, під час кінохвилі, попереднього, напевно, року там. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми, власне, захотіли зробити таку традицію, бо, знаєте, завжди ми бачимо наших керівників, наших чиновників при краватках, офіційних. Дуже серйозних в ефірі. Всякі таке. А тут хочемо, власне, аби ви вперше, напевно, надіємося, що вперше поговорили про особисті спілкування, речі, загалом, що вас цікавить довкола. Я знаю, я вже так читаючи вашу біографію, знаю, що вас дуже давно цікавить той момент, як адвокат зацікавився, зокрема, кіно українським і чому так сталося, чому були такі різноманітні фідбеки. І це, напевно, що те хобі, яким ви хотіли займатися, переросло в реальність, чи як? Ну, я так вже починаю себе відчувати в певному експерименті. Ну, дійсно, захоплень було багато. Так, я закінчив Академію адвокатури в свій час, дуже все серйозно, дуже все солідно, кроватки, піджаки, костюми, Вищий адміністративний суд, там, оскарження дуже різних рішень, ось Тернопіль, Київ там, і так далі, Європарламент. Ось, але я належу до тих людей, які постійно щось шукають і щось хочуть зробити добре в тому світі, ну я так сподіваюся, принаймні. І тому якимись такими несподіваними стежками життєвими вийшла і тема і кіно, і тема екології. Так само дуже несподівано і для мене. Насправді, ми на ранковому шоу просто не можемо не запитати, зрештою, ми усіх наших зіркових гостей про це запитуємо, як починається ваш ранок? Які у вас обов'язкові ранкові традиції і атрибути для того, аби день був вдалий? Перед роботою. Що як можна запитувати таке запитання і не знати відповідь? Що у нас має починатися ранок? У нас має починатися ранок з води. А може, не знаю, може у вас, наприклад, з молока? Ні, лайфхак такий. Значить, кожен, для того, щоб ми добре почали, щоб в нас включилося вся фізіологія, нам треба зранку випивати воду, вода має бути кімнатної температури, тоді у нас буде цілий день, власне, добрий. Ось. І треба, я починаю свій ранок з того, що дивлюся на щось гарне, наприклад, на дерево з вікном. А легко вставати от вранці, от ви прокидаєтесь одразу, чи ви сова, чи? Я конкретно сова. Серйозно? Так, для мене це було колись проблема, але вже такий режим з десяток років і звикаєш. А ранкову рухунку ви робите зранку? Встигаєте? Мінімально. Де встигаю, насправді. Хотілося, де встигаю, мінімально. Ми просто тут одразу хотіли запитати, скоро в Тернополі марафон, чи побіжите? Так. Не побіжу. Вже хотіли про ці вас ловити. А яким, зокрема, є ваш активний відпочинок? От дуже часто інтерв'єри навіть самі дивуються там, стосовно того, коли, наприклад, людина, яку запитують, виявляється там абсолютним фанатом риболовлі, наприклад, або ще чогось такого. Стрибки з парашутом. Рибалка не для мене. У мене дідусь дуже добре рибалив, коли в нього хобі було захоплення, передалося моєму сину, його виходить правнику, так, і це якось генетично воно передається. А для мене відпочинок такий активний, це є все-таки мандрівки по Тернопільщині, наприклад. Дуже добре знаю різні цікаві місця, такі, які не зовсім є навіть популярними для туристів, але які є такими не тільки символічними, але й місцями, певної підзарядки, сили, енергетичними місцями. А які саме? Може про них? Їх насправді дуже багато. Фактично вся гряда Медобор має таких багато місць. Борщівщина, Монастирський район, Дністер. В нас Тернопільщина взагалі унікальна тим, що у нас таких силових центрів дуже багато. І саме тому така концентрація є релігійних різноманітних громад, церков, всіх конфесій.
Данило Олексійович, от найбільше це буде зараз чоловіче запитання, та Іра любить мене топити в ефірі завжди, та стосовно готування їжі. Ну, все одно чоловіки так чи інакше хоча б щось, але вміють готувати, та? Ну, я там не знаю, я можу яйця посмажити, наприклад, і не знаю, там начистити картоплі і зварити. Ви як загалом ставитеся до приготування їжі? Чи любите цю справу? Бо є люди, які фанатично взагалі там віддаються цьому як найкраще, інші, які просто там мають свій топ і тільки там, не знаю, просмажка. Топ-3, топ-3, топ-5. В мене це, я так вважаю, що це така життєва необхідність, знати, вміти. Тобто я не є фанат, не є там якимось суперкулінаром. У мене мій період студентський, це було самостійне життя, і я був змушений навчитися готувати. Тут без варіантів, насправді, тому, так? Ти жив у гуртожитку? Я деякий час також жив у гуртожитку, на квартирах. Тобто це був такий період самостійного життя, вже, скажімо, такого юнацького, не знаю, не юнацького, молодого. І треба було вчитися всього. От. Тому навчився, тому знаю, тому не вмру з голоду точно і щось приготую. А зрештою, яким стравам віддаєте перевагу? Все ж таки українській кухні, так? Своїй рідній чи якимось таким незвичним стравам? Ви, можливо, щось протягом скажу життя так, спробували? З досвіду того, що я побував там, ну, в різних куточках світу, скажу так, що крутіше нашого борща нема. Як би ти там не відчував якусь кухню, чи там умовно там американську, європейську, там азійську, грузинську і так далі, ти повернешся по-любому до борща. І за ним скучиш, його захочеш. І тільки при мене був навіть випадок, коли я прилетів в аеропорт і приїхав на вокзал і зразу пішов замовляти свою борщ. Ви згадали про азіатську кухню. Азіати люблять їсти всяких жучків, личинок. Ви пробували щось таке? Звичайно, без проблем. І не страшно було зовсім. А якщо ми так заговорили про страхи, маєте якусь от свою таку от найбільшу фобію? Чого ви найбільше боїтеся в житті? Ми боїмося проспати ефір. Як мінімум. Це дуже професійно. Я чого боюся я? Ну, все-таки іноді в мене є сумніви, чи я там правильно поступив або правильно зробив. От так. Але ну, така, напевно, особливість нашого життя, що ці сумніви вони трохи часу забирають, але намагаюся працювати з собою. Про кіно не будемо питати, тому що в попередніх ефірах ми визначили ваш топ, в принципі, і ми знаємо, як ви топите, вибачте за сленг, за українське кіно, і ми бачили нещодавно інформацію, що приквел до «Червоного» вже фактично на фініші, і це не може не тішити. Музичні смаки, от знаєте, дуже часто є приказка. Ух, це несподівано питаю. Приказка стосовно того, скажи, що ти слухаєш, я тобі скажу, та, до якого ти, не знаю, напрямку належиш. Що ви любите? Просто мені от інколи здається, що от, ви десь там в душі можете, не знаю, там десь закритися в машині і влупити собі на повну катушку. Є така. Які саме? Ви знаєте, скажу точно, що в мене все-таки музика – це настрій. І це таке зворотнє явище, тобто і музика включає настрій. У мене є таке, що я зранку включив там радіо і появляється бажання там порухатися, так? А з другого боку під настрій і музика. Тобто це може бути умовно якийсь там блюз, а може бути і рок. Дуже різна музика. Дуже люблю класику. Ось це також якби да. Ось, тому сказати так, що там якісь є там уподобання, так, є уподобання деякі, ну так, щоб тільки один жанр чи один стиль, такого немає. Але є одна особлива пісня, от така, в мене, наприклад, Eagles Hotel California, от я її можу слухати. От. Яка не проїдається. Я також, мені дуже подобалася пісня, поки я не зрозумів її суть і значення, поки я слова не розібрав. Мені, наприклад, навіть Red Hot Chili Peppers дуже зараз подобався. Тобто, такої музики є дуже багато. Barry White – це музика, яка не доїдає, скажу так. Коли останній раз ви були на рок-концерті або взагалі на якомусь такому масштабному заході музичному? На музичному заході? Ну, все-таки це поїздки на файне. Так, але це дуже епізодично. Тобто, щоб конкретно так відсидіти від початку до кінця, це не рок-концерти, це більш класичні, мені дуже подобається. І ну, це
це філармонія, це наші місцеві колективи, оркестри, але повірте, що після оркестра залишається такий післясмак і це залишається надовго. На останок, найкарколомніший ваш випадок в житті, який ви можете розповісти, який, можливо, навіть ніколи... Дуже багато. Який можна озвучити в ефірі? Повірте, іноді просто... Там прыжок з парашутом, наприклад. Зазвичай це такі ситуації побутові, які інколи переростають в екстремальні. Доводилося і витягувати людей з-під поїзда, доводилося і... Там, наприклад, тоді в Одесі було ті заворушення, випадково попав туди. Ви також тоді були в Одесі? Да. Я в той день також був в Одесі. От так виходить, так. Кораблі дуже багато дали, власне, ті, наші флотські справи. Тобто дуже багато там всяких різних екстремальних ситуацій було. До, умовно, зима, лютий місяць, мороз, і ти на морозі, і ти там... втіляшся одні там і так далі. Але таких ситуацій було дуже багато. Доганяв поїзди, рятував людей, дуже різно. Насправді, оскільки ви наш першопроходець в нашій новій рубриці, так? Дуже екстремальна ситуація. Ми звикли, що гості нашої студії нам щось приносять, так? Так. У студію. А ми, в свою чергу, хочемо вам подарувати такий символ нашого ранку. Це такий ранковий атрибут. Дякую. Чашка від «Файного ранку». Сподіваємося, що будете пити каву або чай і згадувати про нас. Дякую. Ну і вже наостанок червоний. Приквел. Коли чекати? Я знала, що ти точно запитаєш. Я відчуваю. Треба зусиль зробити. Так, у нас ж була все-таки... Зйомки вже завершені, так? Зйомки практично вже завершені. Там залишилося декілька зробити таких ще епізодів все-таки. Ось, але це дуже така все-таки складна і важлива, і дуже для нас дуже важлива справа. Ну, мусимо її закінчити. Ми чекаємо. Хочеться, щоб це була якісна робота. І хочу, щоб кожен тернополянин подивився. А якщо кожен тернополянин подивиться, це буде вже успіх цього фільму. А особливо Бережаний Кременець, де ці зйомки відбувалися. Ми вам дуже дякуємо, що ви завітали, не побоялися, тому що ми не узгоджували з вами жодних питань. Ну, в принципі, це як зазвичай, але ви погодились на цей експеримент. Надіюся, вам сподобалось, нам також. Так що будемо на контакті. Дякуємо. І дякую, гарних вам ранків. Дякую за найкраще. Дякую.